Сім вітрів. Степан Жупанин. Сім вітрів, як сім братів, на світанку я зустрів. Перший вітер був у кузні, взяв на крила звуки дружні. Дзень-тук-дзень, дзень-зелень, розбудив навколо день. Другий вітер на комбайні, що косив лани врожайні, віяв зерна золотисті, від полови їх очистив. Третій вітер у пекарні пахощі зібрав нам гарні, по селу розносив їх, апетит збудив у всіх. Гостював четвертий вранці в овочевій нашій ланці. Добрі вісті про врожай лунко ніс із краю в край. П'ятий вітер з ферми линув, дзвін бідонів ніс в долину. Ніс у кожен дім, квартиру, запах молока і сиру. Шостий вітер світанковий завітав у сад фруктовий. Ароматом яблук, слив він людей розвеселив. Сьомий вітер вороницю сіяв сонячну пшеницю і всім людям працьовитим побажав у щасті жити.